Вітаю, час новин на ЮА Житомир. Мене звати Юлія Головня. У Шепетівці Хмельницької області працівники кримінальної нацполіції в Житомирській області 22 січня затримали і взяли під варту 55-річного чоловіка, якого підозрюють у нападі на 84-літню жительку села Боровки Перші Андрушівського району Житомирської області. За словами керівника нацполіції в області Сергія Крупєя, 19 січня до будинку пенсіонерки через вікно вдерся незнайомий чоловік у масці, завдавши господарці тілесних ударів, він забрав 3000 гривень, мобіль, харчі та втік. Затриманий колишній ув'язний, який провів за ґратами 18 років, а за напад на стареньку затриманому загрожує чергове позбавлення волі на 12 років. 22 січня сталася пожежа в одній із квартир на другому поверсі двохповерхового будинку у селі Квітневе Попілянського району. За словами представника служби прес-служби обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Ярослава Мельника, вогонь знищив меблі та 9 квадратних метрів підлоги. 22 січня о 19:57 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі двоповерхового житлового будинку, що в селі Квітневе Попільненського району. По прибуттю чергового караулу вогнеборців у під'їзді спостерігалось густе задимлення. З'ясувалося, що в кімнаті квартири на другому поверсі двоповерхового житлового будинку горить диван. Силами бійців ДСНС о 20:17 пожежу локалізовано та о 20:46 ліквідовано. Внаслідок надзвичайної події загиблих та травмованих не виявлено. До прибуття рятувальників мешканці самостійно вийшли з квартир. Вогонь встиг знищити диван та 9 квадратних метрів підлоги в кімнаті. Рятувальники не допустили розповсюдження полум'я за межі однієї кімнати. Попередньо встановлено, що до загоряння міг призвести електрообогрівач, який використовується упродовж дня в помешканні. Понад півмільйона витратили на ремонт амбулаторії у селищі Чоповичі. Про це Суспільному розповів голова селищної ради Михайло Філоненко. За його словами, гроші на ремонт та переобладнання виділили із обласного та місцевого бюджетів. Відтепер жителі Чоповицької громади можуть проходити стаціонарне лікування у власній амбулаторії. Гарно відносяться, умови теж добре, нормально. А які послуги вам дають тут? Ну, я капаюся, ходжу в Борислав, капаюся. Тому що курс лікування пройти, та й все. Подобається, тому що в нас село велике і сильно, бо не сильно хочуть умалені брати нас. Ну, покращення, ремонт непоганий зробили, таке обслуговування хороше, дівчатка. Ну, можна вважати, що непогано. Ну, до цього часу, поки лікарня працювала, теж було непогано. Ну, зараз вже таке, маємо те, що маємо. Але добрий так, стаціонар є, прокладатися можна. Окрім ремонту, закупили нове обладнання, розповідає головний лікар Віктор Раєць. Маємо УЗІ апарат, маємо кардіографи сучасні, більш-менш лабораторію маємо. Ще зараз закупили вже нове обладнання лабораторне для експрес-аналізів, тобто кожному лікарю закупили глюкометри, тонометри, пульсоксиметри. Якщо брати по матеріально-технічній базі, то ми входимо в порівнянні з такими нашими закладами одні з найкращих в області. За словами голови селищної ради Михайла Філоненка, окрім ремонту та закупівлі медичного обладнання, відремонтували котельню при амбулаторії. На ремонт амбулаторії Чоповицької нам вдалося залучити 480 тисяч з обласного бюджету і 105 тисяч співфінансування місцевого бюджету селищної ради. Також на ремонт амбулаторії додатково було виділено 210 тисяч на заміну котельного обладнання. Там було оновлено повністю котельню. Пріоритетом є надання якісних медичних послуг. Наші медичні працівники показують гарні результати, і вони сьогодні є першими в області по підписанню декларацій з клієнтами. Поряд із ремонтом амбулаторії самого приміщення ми працюємо над збільшенням матеріально-технічної бази, це якраз діагностичне обладнання, щоб люди могли отримати якісні послуги на всіх рівнях, і лікарі мали змогу встановити правильний діагноз в себе в амбулаторії. Внаслідок складних погодних умов, що супроводжуються шквалистим вітром, в Житомирській області за останню добу знеструмлювалось 58 населених пунктів, каже прес-секретарка підприємства «Житомиробленерго» Людмила Камерон. Яка ситуація наразі? Дивіться далі.
Станом на 15-ту годину без світла залишається 13 населених пунктів, в основному в Хорошівському та Ємельчинському районах. Бригада «Обленерго» працює над відновленням електромереж. Роботи плануємо закінчити до кінця дня. А зміни температурного режиму саме з позначкою «плюс» в день та температурою нижче нуля вночі призводить до обледеніння автошляхів. Тому правоохоронці закликають жителів області дотримуватися заходів безпеки. В умовах ожеледиці є обов'язковим використання водіями шин по сезону. Також на аварійно-небезпечних ділянках дорог або ті, які покриті льодом, обов'язково використовувати такий засіб гальмування, як шляхом пониження передачі, тобто гальмування трансмісії, не здійснювати різких маневрів, дотримуватись безпечної дистанції руху та відповідно безпечного інтервалу. По-перше, не перевищую швидкість, дотримуюсь, пригальмовую шляхом пониження передач. Ну і дистанція основне. Скажіть, які варіанти взагалі, які способи керування в умовах ожеледиці? Гальмування? Не поспішати, так. Гальмування трансмісії, пониження передачі. Пониження швидкості, передачі. У вас шини по сезону, бачите? Так, шини все. За словами заступника начальника Нацполіції в області Артема Лесогора, загалом з початку 2020 року на території Житомирщини сталося понад 260 аварій, в яких загинули 6 людей та ще близько 70 травмовані. А на цю годину це вся інформація. На завершення – прогноз погоди. За інформацією синоптиків, завтра, 24 січня, у Житомирі та області буде хмарна погода. Опадів не прогнозують. Вітер західний до 6 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від мінус 1 градусу до нуля. Вдень від 1 до 2 градусів тепла. У Житомирі вночі очікується від мінус 2 до мінус 1 градусу. Вдень від 2 до 3 градусів з позначкою «плюс».